Це третій підхід до штанги рятувальника Дениса Тихонкова. Вага – 170 кілограмів, при власній вазі спортсмена – 113 кілограмів. Вагу взято, спробу зараховано. Начальник караулу 19-ї державної пожежно-рятувальної частини Денис Тихонков займається пауерліфтингом з 2018 року. Чоловік говорить, за три тижні до змагань змінив техніку жиму. Своїм результатом задоволений. Перша спроба була 155 кілограмів, щоб відчути помост, щоб зрозуміти, як себе поведе штанга. Після чого я замовив 165 кілограмів, це була не надто важка вага, але таки достатня. І третя спроба була 170 кілограмів, де вже потрібно було позмагатися з вагою. Я розраховував на такий результат, і от остання вага була важка в технічному плані, тобто я просто поборовся, я знав точно, що я її вижму, але 100% впевненості не було до самого кінця. Перше місце серед найважчих учасників посів нацгвардієць Дмитро Сабін, подолавши вагу 170 кілограмів. Спортом, говорить, займається зі шкільних років. 160, друга спроба 170 не зайшла, на третю спробу 170 взяв. Думав, буде краще, але все одно ж хорошо. За дотриманням спортсменами правил слідкує троє суддів. Видно, хто із учасників вже не вперше виступає на змаганнях, а хто – аматор, говорить суддя змагань Олександр Козинський. Спортсмен має прийняти правильне стартове положення, прижати голову, плечі, ягодиці, поставити ноги на повну ступню, не касатися лавки, взяти хват не ширше міток на штанзі і чекати подавання та команди судді. У командному заліку третє місце посіла команда поліції, друге – учасники бойових дій, перше – команда Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Команда переможців до змагань готувалась півтора місяці, говорить капітан Микола Флоренко. Сьогоднішніми виступами хлопців я задоволений, все пройшло по плану. Будемо тренуватися надалі і показувати ще вищі результати. Такі змагання серед військових, поліції, рятувальників та учасників бойових дій організували вперше. Здивували військовослужбовці, по-перше, своєю фізичною формою. Наприклад, Національна гвардія України, 36-та окрема бригада та 299-та бригада тактичної авіації виставили дійсно сильних спортсменів, котрі навіть на помості серед спортсменів можуть завойовувати призові місця. Восени 2021 року у Миколаєві відбудеться Кубок України з жиму штанги лежачи серед військовослужбовців. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.